Слава Господу! Ми звершимо молитву за Слово. Господь, ми просимо, благослови Слово, яке перед нами. Хай воно сьогодні торкається наших сердець, хай воно послужить нам. І хай на цьому першому служінні року це Слово зробить роботу, заради якого ти його послав. Ми просимо про це во ім'я Ісуса. Амінь. Сідайте, будь ласка, браті і сестри. Я радий всіх вітати. Радий вітати усіх, хто сьогодні в нас в залі, на другому потоці нашого служіння. Радий вітати усіх, хто дивиться нас онлайн, або буде дивитися служіння в записі. Хай Господь благословить сьогодні кожного із нас з Новим роком. Сподіваюся, ви зустріли 2022 рік у мирі, у радості. Так це чи ні, друзі? І думаю, що, напевно ж, з улюбленими стравами. І думаю, тут теж все так. Бо тепер сезон «Не чіпайся на Новий рік» офіційно оголошується закритим, бо почався сезон «Давай доїдай, бо скоро спортиться». Як то кажуть, незбагнена слов'янська душа. До речі, не знаю, чи ви в курсі, але згідно з народними прикметами, чим дорожче зустрічаєш Новий рік, тим бідніше проживеш цілий січень. Розумію, що зараз це вже, можливо, не дуже актуально, оскільки про це варто, можливо, було сказати трошечки раніше, але, як то кажуть, не дякуйте. Сьогодні перше служіння року, і коли я думав, що побажати нам оцей день, і собі, і усім нам, мені прийшов на пам'ять незвичний образ. Не так давно, буквально кілька тижнів тому, я дізнався про цікавий випадок, який стався неподалік від ізраїльського міста Беєршева. В російській Біблії воно названо як Вірсавія. І те, що там відбулося, привернуло мою увагу, викликало мій інтерес. Справа в тому, що під час будівництва нової дороги там відкопали, знайшли одне стародавнє місто. Коли знайшли ці руїни, дісталися туди з-під піску, з-під глини, то виявили, що це місто прекрасно збережене, і там потрібно продовжити розкопки, потрібно кликати археологів. І ось, коли покликали цих дослідників, вони почали працювати, то врешті-решт вони повністю відновили всі ці руїни, повністю відкопали їх, точніше, в тому вигляді, в якому вони там зберігалися, і змогли тепер все це виставити на загальний огляд. Там відкрили музей під відкритим небом. Там почали ходити екскурсії, зробили велику рекламу із таким підзаголовком або слоганом «Спішіть побачити». І, зізнаюся, коли я про це почув, то подумав, ну, все якби очевидно. Ну, це ж Ізраїль, там з будь-якого камінця, який на дорозі валяється, можуть зробити реліквію. А тут ціле місто знайшли, цілий такий, скажімо так, скарб, цілу археологічну пам'ятку. Але, врешті-решт, виявилося, що ось ці слова «спішіть побачити» були не просто рекламою, були не просто такою маркетинговою заманухою, щоб людей привабити. Виявилося, що через деякий час, буквально за декілька тижнів, після того, як люди, хто хотів, побачили ці розкопки, археологи знову прибули туди і знову все акуратно засипали, утрамбували і дозволили будівельникам прокласти зверху дорогу. Ви знаєте, ось це мене здивувало. Тому що зазвичай, якщо вже відкопали, там музей раз і назавжди. І коли почали цікавитися, а чому ж євреї так поступили, то вони відповіли, вони сказали, послухайте, ну це ж Ізраїль. Тут куди не копни півметру в землю, там буде якась археологічна пам'ятка. Тут як не одні ходили війська, то інше, як не одне місто, то інше. А дорога нам потрібна тут і зараз, щоб по ній їздили ми і наші діти. Знаєте, я подумав про це і так, замислившись, побачив цьому певну логіку. Я не кажу, що так треба робити з усіма археологічними пам'ятками, звичайно, але в тому конкретному випадку був певний цікавий момент. Історію слід шанувати, слід цінувати і слід знати. З історії треба робити висновки. Її треба зробити фундаментом або опорою для того, щоб рухатися далі. Але в історії, в минулому, в жодному разі не можна застрявати. Її потрібно використовувати для того, щоб будувати нові дороги. Тому моє побажання, браті і сестри, все, що було з нами в минулому році, в позаминулому, в позапозаминулому, давайте ми просто використаємо це як фундамент для того, щоб побудувати нову дорогу у 2022 рік. А будувати будемо нове. Не будемо відкидати історію те, що з нами було. Це не можна ігнорувати. Але й не будемо жити в історії. Нам варто робити висновки, брати уроки, аналізувати, але рухатися вперед. І сьогодні моя проповідь буде називатися «Перше і 21-е». І коли я почав розмірковувати над цим образом, то побачив цей взаємозв'язок.
історії, зокрема того, що було в першому столітті, і з 21 століттям, тим, що ми переживаємо зараз. І я хотів би, щоб ми подивилися на щось подібне із цими розкопками тільки на рівні історії церкви. Глибше копнули в життя перших християн, проаналізували, що в них виходило, а що не дуже, а потім, як каже Біблія, на підставі, на основі апостолів і пророків змогли побудувати свої нові дороги, які стосуються нашого часу. Повчилися у першого століття і жили у 21-му. Тож тема проповіді 1 і 21, і стартове місце наших духовних розкопок – це столиця Ізраїлю Єрусалим і Єрусалимська церква. Я думаю, що всі ми знаємо, що саме тут на апостолів зійшов Святий Дух. Саме в Єрусалимі прозвучала перша проповідь апостола Петра. Внаслідок цієї проповіді покаялося 3000 людей, вони були охрещені. Потім в Єрусалимі покаялося 5000 людей. Тут відбувалися неймовірні чудеса, являлася сила Божа. І зрештою, саме на цю церкву ми, як правило, рівняємося, орієнтуємося, як на взірець росту, успіху і благословіння. Дивіться, як її описує Слово Боже. Книга «Дій святих апостолів», 2 розділ, 42-го вірша, ми читаємо такі слова. «Перебували вони постійно в навчанні апостолів і в братерській спільності, у ламанні хліба та в молитвах. І страх охопив кожну душу, бо багато чудес і ознак сталося через апостолів. В Єрусалимі панував великий страх серед усіх. А всі, які повірили, були разом і мали все спільне. Вони продавали маєтки та майно і ділилися ним з усіма, хто потребував. І щодня вони однодушно перебували в храмі та, ламаючи по домам хліб, у радості й простоті серця приймали їжу, вихваляючи Бога та маючи милість у всіх людей. Господь же додавав до них щодня тих, які спасалися». Дивишся ззовні і здається, що все ідеально. Ну, просто такий рай церковного перфекціоніста. Все у них було добре, і домашні групи, і служіння, і молитви, і вечеря Господня, і турбота один про одного, і навколо люди їх, от сказано, боялися, але, точніше сказати, благоговіли перед ними, настільки глибоко поважали, що навіть трепетали перед церквою. Здається, все прекрасно, окрім одного маленького нюансу. Справа в тому, що Бог ніколи не планував для Єрусалимської церкви залишатися фінальним місцем призначення. Єрусалимська церква мала стати відправною точкою, точкою відліку. І ось, коли Христос звертався до апостолів в Діях, в першому розділі, 8-м віршем, він дуже чітко це сказав. Якщо ми подивимося, будь ласка, на наступний текст на екрані, то там сказано, ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками, де, браті, сестри? В Єрусалимі. Але не тільки в Єрусалимі. По всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі. І коли ми читаємо перші розділи дій апостолів, ми бачимо, як в Єрусалимі у них все получалося. Але тут і приходить спокуса. Коли в нас все виходить, коли все добре, коли все комфортно, в цьому залишитися. Дивіться, яка в нас прекрасна сімейна атмосфера. Як ми один одного любимо. Ми навіть маєтки продаємо, ділимося, щоб помогти бідним. Ми підтримуємо. У нас такі чудові відносини. І ось цей такий приємний, комфортний світ перетворюється на місце, де хочеться бути і який не хочеться залишати. А Божа воля, Божий план, далі має бути Юдея і Самарія. І ви знаєте, коли ми читаємо це, то розуміємо, що це дуже близько до того, що колись переживав апостол Петро. Може, ви пам'ятаєте, він на горі Преображення сказав для Христа, погано нам тут бути чи добре? Що він сказав? Добре нам тут бути. Хорошо нам здесь бути в російському перекладі. Побудуємо собі три кущі. Отут і залишимося, тут і окопаємося. Чого? Бо нам добре. І дивіться, що робить Бог. Яким цікавим чином це відбувається? Хтось колись сказав, коли церква не виконує дії 1.8, то Бог допускає із нею дії 8.1. І нижче, легко запам'ятати, дії 1.8 і дії 8.1. У ті дні настало велике переслідування Єрусалимської церкви. Бог допускає гоніння, потрясіння, і усі, за винятком апостолів, розсіялися по околицях, яких, друзі? Юдеї і Самарії. Так би мовити, «Йош, птіца горда, ні пньош, ні політіт». Не хотіли йти? Будь ласка, ось вам поштовх. Не хотіли добровільно? Будуть створені такі обставини, які вас змусять, але Євангелія буде ширитися і буде проповідуватися. Ваш комфорт не має стати зупинкою для того, щоб Слово Боже рухалося вперед. Друзі, я коли про це подумав, сказав, Господи, а як би добре було, щоб ми робили це добровільно?
Щоб ми проповідували Євангеліє всюди, куди ти нас посилаєш. Не тільки тому, що в нас вже не лишилось іншого вибору. І вже ті, хто розсіялися, ходять і проповідують. А тому, Господь, що ми дійсно добровільно цього хочемо. Колись я приводив цей приклад, але це одна із тих історій, які з дитинства, з юності закарбувалися в моїй пам'яті. Я знав одного чоловіка, який виріс в християнській сім'ї, вів, в принципі, нормальний спосіб життя, але при цьому не був до кінця посвячений Господу. Він був в церкві, але ніякого активного служіння не ніс, більше був спостерігачем, ніж учасником. І ось прийшов момент, коли з ним трапилася серйозна проблема. В нього була операція на серці. Оперували його за кордоном, в Польщі, і коли провели цю операцію, то раптово після того, через деякий час, сталася ще одна зупинка, зупинка серця, і його доводилося просто запускати заново. Через дефібрилятори, через ось цей електричний удар, цього чоловіка доводилося фактично оживляти. І ось що він розказує. Він каже, що коли була перша операція, то він міг до цього морально підготуватися. Він якось, каже, настроївся, помолився, щоб Бог благословив, щоб все було добре. Якось був, скажімо так, в потрібному стані серця, готуючись до того, що, можливо, перейде у вічність. І ось, що таке операція? Ввели наркоз, людина заснула, потім прокинулася і начебто далі живе. Но коли це сталося вдруге і вже не через наркоз, а сталося просто через раптову зупинку серця, то він каже, я пережив те, чого ніколи не знав. Я раптом усвідомлюю, що мені перестало все боліти, але при цьому всьому я ще залишаюся собою. Мені нічого не болить, і я от-от залишу своє тіло, але в той момент я чую, бігають лікарі, метушаться, заряджають дефібрилятори, щось говорять один одному, і я ще в тілі, але я розумію, що по суті я помер, бо вже на оцьому екранчику, знаєте, як то кажуть, не переживайте, скоро все вирівняється, там вже все вирівнялося. І вже, каже, в цей момент ти усвідомлюєш, що зараз їхня задача знов зробити пряму лінію кривою. Він говорить, що в той момент, в нього перед очима пролетіло все його життя. І коли він усвідомив, як він жив, то побачив, що хоч він був віруючий, але в центрі його життя був не Христос і служіння йому, а скоріше власні потреби, власні інтереси, власні якісь питання, своє життя, своя сім'я. А для Царства Божого наче нічого й не зробив толком. І він в цей момент просто каже, я раптом почув від Бога, якщо хочеш, я тебе ще лишив на цій землі. Ось тобі завдання. І він почув три населених пункти, де він має відкрити церкви. Це при тому, що він не був ніколи ні проповідником навіть, він ніколи не був активним в служінні, він отримує завдання не просто людям якимось розказати, він отримує завдання поїхати туди і там відкривати церкви. Він прийшов до тями, коли його запустили дефібриляторами. І в цей час лікарі боролися за нього, дуже хвилювалися, що мозок почне відмирати, бо 7 хвилин він був у відключці. За цей час вже мозок втрачає належне кровопостачання, починається відмирання нервових тканин. Тому, коли дружина прийшла до нього і з переживанням, чи він знову не відключиться, чи він далі продовжує жити, сиділа біля нього, і коли він відкрив очі і каже, я буду жити і відкривати церкви, вона подумала, що з мозком таке щось трапилося. Тому що це було абсолютно не схоже на її чоловіка. Але він прийшов до тями, він сказав, не переживай, я буду жити. В таких ситуаціях в тій клініці говорять, що виживали 2 із 100 при подібних симптомах, при подібних обставинах. Але цей чоловік продовжив жити. І він відкрив церкви. І в одній із цих церков, які він відкрив, куди він просто почав в село приїжджати, розказувати людям, потім задіювати інших служителів, цілі команди. В одній із цих церков, які були відкриті завдяки його служінню, сьогодні членами церкви є мої батьки, і в одній із цих церков приймав одне хрещення мій молодший брат. І ви знаєте, браті і сестри, я так оглядаюся назад і думаю, Боже, можливо, для нього самого ось це потрясіння було непростим. Ось це потрясіння, ці переживання серцем, ця, називаємо відверто, коротка клінічна смерть, це було те, чого б хотілося уникнути. Але якби не це, чи пішов би він в свою Юдею і Самарію? Браті і сестри, а давайте ми в 2022 році підемо. Без потрясінь, без якогось такого поштовху ззовні. Хай в нас буде внутрішнє рішення. Я готовий піти і послужити іншим людям. Людям, які не знають Ісуса. Людям, яким ще потрібно Євангеліє. Ми пишемо цілі, як правило, на рік. Внесіть в своє особисте бачення на 2022 спасіння конкретних людей. Напишіть їхні імена. Щодня моліться за них. Просіть Господа дати можливість з цими людьми поспілкуватися, підібрати потрібний момент і сказати потрібні слова.
Хай цей рік в нашому житті стане роком, коли ми залишимо теплий і комфортний Єрусалим свого власного спасіння і вийдемо за межі на незвідану територію в Юдею і Самарію заради спасіння інших людей. І весь народ сказав «Амінь». Друге місце наших духовних розкопок – це Антіохія. І якщо про Єрусалимську церкву ми згадуємо частіше, то Антіохійська церква часто лишається десь на периферії. Хоча насправді саме ця церква зіграла дуже велику роль для подальшого поширення Євангелія. Саме в Антіохії, я думаю, ви знаєте, християн почали називати християнами. Саме в Антіохії почали масово каятися, не одинично, а масово каятися представники інших націй і народів. Це було торгове місто, місто на перехресті багатьох доріг, і там були купці, були торговці, були мандрівники, і різні народи, різні нації в такому, знаєте, котлі варилися, і саме звідти почалося далі велике-велике пробудження. Саме звідти був посланий апостол Павло, Варнава, щоб іти далі по Асії, по Греції і аж до краю землі. Тому Антіохія – це такий стратегічний пункт, на який теж варто звернути увагу. Дивіться, як цікаво про це сказано. В Діях апостолів в 11 розділі говориться, наче в продовження того, що ми читали раніше. Ми закінчили на тому, що в Єрусалимській церкві починаються утиски, і вони йдуть і благовістують. І ось 19-й вірш 11-го розділу в продовження. Ті, хто був розсіяний через утиски, які виникли в зв'язку зі Стефаном, пішли до Фінікії, Кіпру і Антіохії, не проголошуючи слова нікому, окрім іудеїв. Тобто вони розсіялись, вони почали проповідувати, але в них була маленька умова. Хочеш послухати про Ісуса? Паспорт покажи. А ну-ка, що там в тебе в графі національність написано? Ти хто? Ти єврей? Ти іудей? Ага, тоді ми тобі про Ісуса розкажемо. А якщо ти не іудей, то ми тобі про Ісуса розказувати не будемо. Уявляєте собі? Була така своєрідна дискримінація, бо церква в основному складалася з увірувавших євреїв. І ось далі написано. Між ними ж були деякі люди з Кіпру та Киренеї, які, прийшовши до Антіохії, говорили і до греків, проповідуючи Євангеліє Господа Ісуса. Слухайте, якщо Євангеліє проповідують євреям, хто буде каятися? Євреї. Якщо Євангеліє проповідують грекам, будуть каятись? Греки. Якщо Євангеліє проповідують українцям, будуть каятись? Українці. Якщо собі Євангеліє проповідують, то й ви покаєтесь. Кожний з нас може пережити в своєму житті, почути і пережити, прийняти, і навіть, як я вже сказав, самому собі проголосити слово, і воно буде міняти наше життя. Далі. І Господня рука була з ними, тож велика кількість тих, які повірили, навернулися до Господа. Вістка про них донеслася до Єрусалимської церкви, і вони послали Варнаву, щоб пішов до Антіохії, і він, прийшовши і побачивши Божу благодать, зрадів і заохочував усіх рішучістю серця триматися Господа, оскільки він був доброю людиною і сповнений Духа Святого та віри. І багато людей приєдналося до Господа. Він пішов у Тарс, щоб відшукати Савла, а знайшовши, привів до Антіохії. І сталося, що вони цілий рік збиралися в церкві, навчаючи велику громаду. Тож Єрусалимська церква дізнається про ці події, посилає туди Варнаву, по суті, на розвідку. І от що мав зробити нормальний розвідник? Він мав прийти туди, подивитися, що в Антіохії відбувається, побачити, що каються греки, каються представники різних народів, і повернутися назад в Єрусалим, доповісти. Що робить Варнава? Коли він бачить, що відбувається, він бачить потребу. І ця потреба полягала в тому, що цих людей треба вчити. Бо якщо їх не навчити, то вони не зможуть приліпитися до Господа. Вони почують Євангеліє, вони покаються в своїх гріхах, але продовжують жити старим, грецьким, римським, парфянським, мідійським способом життя. Тому що мозок то лишається тим самим, старим, мислення то лишається тим самим. І вони будуть покаяні, але при цьому не обновлені в своєму мисленні. Цілий рік вчить і бачить, що сам не справляється, ще й пішов Савла, майбутнього апостола Павла, підтягнув, і вони разом зайнялися цим процесом. Знаєте, друзі, я хотів би це сказати сьогодні нам. Ми будемо спасати людей, я впевнений в цьому. Але так важливо не просто людину привести до пізнання того, що Ісус прощає гріхи, але й помогти їй далі бути наставленою. Не тільки спасти, але й навчити. Чому? Тому що, знову ж таки, справжнє покаяння – це не просто визнання людиною своїх гріхів. Справжнє покаяння – це змінене мислення. Це оновлення розуму. Грецьке слово «покаяння» буквально так і перекладається. Це слово «метаноя» – зміна мислення. Це не просто сказати «Ісус, прости мене». Все, юридично гріхи закриті. А що далі? Ти ж то лишився тим самим. Але це сказати «Ісус, прости мене».
і дозволити Богу почати себе міняти. В першу чергу через мислення, через розум, через думки, через Слово Боже, яке ми поміщаємо в себе, і воно робить свою роботу. Я думаю, друзі, що служителі особливо, а можливо не тільки служителі, знають, що одне з бачень нашої церкви – це не просто спасати людей, а спасати людей, орієнтуючись на конкретні показники. І деякі люди це розуміють, деякі не розуміють, на що я зазвичай відповідаю – читайте Біблію, там навіть ціла книга називається «Числа». Тому що якщо ти не ставиш цілі, ти ніколи не знаєш, чи ти її досягнув. І в нашій церкві таким орієнтиром бачення є ріст кожного служіння в рік на 25%. Чому 25%? З одного боку, це співзвучно з притчею про сіяча. Я думаю, ви пам'ятаєте, коли він вийшов сіяти, то падало на різну землю, але виросло тільки нормально на добрий, а добра земля була одна із чотирьох, відповідно, одна четверта, 25% дала результат. З іншого боку, є просто, скажімо так, міжнародна практика і певний досвід різних церков з усього світу, яка показує, що якщо церква, і це може стосуватись, до речі, не тільки церква, а будь-якої організації, яка знаходиться в постійному прогресивному рості, якщо церква не виростає, не збільшується за рік на певну кількість, то вона буде стояти на місці або занепадати. Якщо вона росте менше, ніж на 10%, то так чи інакше вона стоїть на місці. Чому? Тому що, наприклад, беремо, да, якісь люди покаялися, якісь прийняли хрещення, але хтось за цей рік відійшов до Господа в вічність. Хтось за цей рік міг уступитися, впасти. Хтось за цей рік міг переїхати в інше місце. Хтось міг женитися, вийти заміж в іншу церкву і так далі. І це такий нормальний природній процес. І ось якщо цей ріст не буде більшим 10%, церква буде стояти на місці. Якщо цей ріст буде перевищувати 25%, то начебто це приємно і добре, це прекрасно. Но може виникнути інша загроза. Не обов'язково, але може виникнути загроза, що ці люди, вони прийдуть до церкви великою кількістю, але вже існуючі християни не зможуть їм достатньо якісно послужити, щоб поміняти їхнє мислення. І тому ці люди не отримують належної уваги, належного оновлення і належного навчання. І через це десь такий орієнтир, 25%, він плюс-мінус є оптимальним, хоча, знову ж таки, це просто символічні орієнтири, а не абсолютне правило. І знаєте, коли я до цього моменту доходжу, то, як правило, десь на семінарах, чи де я викладаю про це, мені одразу хтось піднімає руку і каже, чекай, а як же стосовно Єрусалимської церкви, де покаялося зразу скільки людей? 3000. А було перед цим 120. Рахуй, скільки це 3000 до 120? Шах і мат, все. Що ти тепер скажеш? А потім ще скільки приєдналося? 5000. Ага, бачиш, як росли. Тому не угашай нашу віру. Можна там і удваюватися, і утраюватися, і учетворюватися, не знаю, як правильно сказати. Я говорю, окей, добре. І найголовніше, що я тільки за. Хай так буде, хай церква росте в геометричній прогресії, хай все буде так. Однак, знову ж таки, давайте не плутати цікаву річ. Не плутати Єрусалимську церкву, яка складалася з правовірних іудеїв. Більше того, в день П'ятидесятниці покаялися паломники, які були настільки посвячені Богові, що подолали величезні відстані, щоб прийти поклонитися Богові на день П'ятидесятниці. Покаялися люди, які знали Тору, які знали закон Мойсея, які вели богобійне життя. Їм просто до картини повної не вистачало ще одного шматочка пазлу. І цей шматочок означав «Месія, якого ви чекаєте, це Ісус із Назарету». Ось, будь ласка, їм цього не вистачало. І то написано, що Петро їм проповідував і цілий день говорив їм, рятуйтесь від роду цього лукавого, спасайтеся від роду цього розвращеного. І то він їм, вибачте, знову ж таки, цілий день на п'ятидесятницю мозги мив, для того, щоб роз'яснити все, як воно має бути. А коли ми говоримо про Антіохію, про язичників, які прийшли, в того в голові Платон, в того в голові Сократ, в того в голові Арістотель. Ну, це у випадку, якщо вони філософів читали. А в того взагалі язичництво, якийсь окультизм, якесь чародійство. Стоїть питання, Варнава глянув на це все і каже, учиться і ще раз учиться. Тут треба так попрацювати. І дивіться, вони цілий рік з Павлом їх вчили. Далі в Єфесі ми будемо читати, Павло 3 роки провів, в Коринфі 2. Бо коли мова йшла про людей, які прийшли зі світу, тим більше з язичництва, то це було інакше, як у Єрусалимі. Там треба було добряче попрацювати.
Ви скажете, а де українці на цій шкалі між Єрусалимською церквою і Антіохійською? Ви знаєте, друзі, важко сказати, але як говорив один знайомий мені пастор, він російською мовою говорив так, каже, що люди, які із Совєтського Союзу жили в інтересній країні, в удивительній країні, всі говорили, що Бога нету, при этом все крестили дітей в православній церкві на всякий случай, і при этом проблеми рішали, ходя к бабкам. От Бога нема, но треба дитинку похрестити, і питання якісь рішать до бабок. Ну, зараз фактично майже те саме в сучасного покоління, тільки бабки, як правило, трохи другі рішають проблеми. Друга трошки логіка. Я думаю, що з таким вінігретом, чи, вибачте, по-новорічному скажу, з таким олів'є у голові, нам потрібно вчитися, вчитися і вчитися. І людей, яких ми проводимо до Бога так само. Друзі, перейду буквально до конкретики, до практики, і хочу дещо нас попросити. Можливо, ви вже прийшли в церкву, ви відвідуєте служіння, ви навіть покаялися, але ви так і не пройшли наставництва один, курсу по підготовці людей до реальних глибоких відносин з Богом і завіту з Богом. Я вас хочу попросити, якщо ви не пройшли першого наставництва, поставте собі ціль у 22-му році зробити це рішення, пройти наставництво один. Можливо, ви пройшли перше наставництво, ви навіть стали членом церкви, прийняли водне хрещення, ви в завіті з Богом. Но ви, ходячи в церкву, так і не пройшли другого наставництва. О, я знаю, що такі люди є. Але поставте собі на 2022 рік ціль. Я за цей рік приділю увагу своєму духовному зросту. Я буду вчитися. Я попрацюю над своїм характером. Я попрацюю над своїм мисленням. Я попрацюю над своїми цінностями. Можливо, ви пройшли перше наставництво, друге, але при цьому всьому у вас все одно сьогодні від Бога ви розумієте, що вам треба мінятися. Поставте собі запитання, а чому Бог хоче вас навчити на тому етапі, де ви є зараз? Можливо, вже наставництво – це етап, який залишився позаду. А вам треба навчитися від Господа чогось в інших сферах. Знаєте, я розказував це питання, ставив це питання, чого Бог хоче мене навчити, і розказував цю історію на першому потоці, розкажу і тут. Я згадав, що колись на домашній групі, на духовній раді навіть, де, яку проводить наш старший єпископ, старший пастор, пастор Пилип, він зробив такий експеримент. Знаєте, експеримент із розряду «Не намагайтесь відтворити в реальному житті». Це такий невеличкий дисклеймер, що для того, щоб таке зробити, треба заздалегідь підготувати своє серце. Тому що процедура виявилась доволі болючою, принаймні для мене. Пастор Пилип роздав листочки і сказав, давайте ми про кожного, от, наприклад, беремо пастора Миколу, ми про кожного напишемо, що в нього добре є, що нам в ньому, які якості подобаються, а що в ньому не так. І ви знаєте, друзі, що виявилося? Я ж вам сповідався минулого разу, місяць тому, що я дуже був чутливий до людської думки. Знаєте, що виявилося? Виявилося, що люди навколо мене бачать в мені не тільки позитивні риси, а й те, що мені треба покращити. Я то не знав, що таке можливо, але в той момент був відкриттям очей. Знаєте, я написав, як комусь то легко писалося, я написав всім, пастору Юрі Цивилюку написав, всім написав. Пастору здаюся, анонімно, ніхто не знає, хто що писав, воно анонімно зачитується, і людина інша чує про себе реально, так би мовити, як ви виглядаєте зі сторони. Доходить черга до мене. Мені теж понаписували. А я думаю, та має бути все добре. Ну і пішли хороші якості. Ну, мовляв, там, розумний, талановитий, і проповідує непогано. А потім пішли ось ті якості, про які мені чути зовсім не хотілося. Але має гострий язик. Я думаю, ну так же ж меч, тим не менше, обоюдоострий. Нормально? Але цим язиком ранить інших. Може сказати і не подумати. Пожартувати і при цьому когось образити. Знаєте, я сижу, думаю, гострий язик. Це я гострий на язик. Ви б знали, скільки я вам всього ще не розказав. Це я ще себе держу. Якби я розпоясався, якби, як так сказати, з Господом не був в союзі, обідно було. Сижу таки, знаєте, чуть не плачу. Прийшов додому, думаю, ну от як це так? От що мені тепер з цим всім робити? І знаєте, друзі, що часто буває? По великому рахунку, ми ж не проти помінятися, а ми не знаємо, як це зробити. І що ми часто робимо? Ми часто просто кажемо собі, я з понеділка, ні, з першого числа, бажано з 1 січня, я стану іншою людиною. Я як заживу,
Всі побачать, що я став іншим. Я візьму себе в руки, я буду дуже старатися. І знаєте, наскільки це вистачає? Ну, якщо з першого, то, як правило, до другого. Тому що ти пробуєш, ти береш себе в руки, але мислення то старе. Ось ці моделі, які тебе приводять до такої поведінки, вони ж ті самі. І ти знову і знову робиш одне і те ж. Я пам'ятаю, я попробував, в мене не виходить, тоді думаю, ну взагалі, раз не подобається людям, як я говорю, буду мовчати. І ходиш такий надутий і обіжений на всіх. Ну зато праведний, такий праведний і святий, тільки не чіпай тебе при цьому. Я думаю, Господи, ну що ж мені робити? І раптом до мене доходить. Коли в тебе хвороба, ти ж не кажеш собі, так, все, візьми себе в руки. Не хворій. Не болій, не болій, не болій, не болій. Ти ж так не робиш. Що ти робиш? Ти йдеш до лікаря, і лікар тобі дає медикаменти. Він дає тобі якісь препарати, щоб ти їх приймав. І потім ти будеш по чуть-чуть це приймати, і воно тобі поможе. І не треба себе брати в руки. Просто потрібно, в свій час, приймай те, що тобі прописали. Думаю, те ж саме духовно. Навчання, яке міняє розум. Поміняй свій розум через Боже Слово. Я, знаєте, сів подумав, а де ж це в Біблії про язик написано? Ага. Мій улюблений розділ Іакова 3. Немногие ділитесь учителями. Да. Є там про язик. А де ж я? Книга притчі Соломона. Відкриваю притчі Соломона. А там, як наче з мене писалося, гнів нерозумного виявляється відразу, тоді як розумний приховує своє обурення. Сижу і думаю, бачиш, психуєш, значить дурний. Значить не вистачає тобі розуму. О, нерозумний стримує своє обурення. А ти чуть що, раз, і вже полилося. Дивлюся далі, написано наступним віршем. Це все вірш за віршем, друзі, це реальна історія. Наступний вірш. Хто свідчить правду, той говорить те, що знає, а в неправедного свідка – обман. Я думаю, а скільки разів я говорив те, що толком не знав? Я не впевнений, так це було чи не так. Але я не уточнив, що це могло бути інакше. Я просто розказував за чисту монету. Потім розказав, і сижу і думаю, а раптом я людей ввів в якусь неправильну сприйняття, я людей ввів в оману. Подумав, думаю, ні, не впевнений, помовч краще. Або зробив уточнення, що я не впевнений, я таке чув, але я не знаю, наскільки це правда. Ну і моє улюблене, це просто із розряду не в бров, а в глаз. Іной пустослов уязвляє, як мечом, російський переклад каже. Це до того, що я оправдував себе, що гострий язик – це меч обоюдоострий. Угу. Іной пустослов уязвляє, як мечом, а язик мудрих врачує. Даже якщо треба надріз робити скальпелем, то цей надріз робиться не просто покромсав людину, а в потрібному місці, з анестезією, в потрібний час, акуратно, детальненько, дуже обережно. Сів я, браття, сестри, і думаю, Господи, це ж тобі роботи наді мною непахане поле. Як я тобі співчуваю? І скажімо, пройшло вже немало років з того часу. І я не можу сказати, і це буде неправдою, сказати, що я прям став в цих питаннях ідеальний. Але я дуже вдячний Богові за те, що, можливо, я ще далеко не такий, зрештою, як і ми всі, ми ще далеко не такі, як би мали бути. Ну, браття, сестри, слава Богу, що ми вже далеко не такі, як ми були раніше. Коли Слово Боже міняє нас, всі переміни відбуваються. І давайте ми віддамо за це Богу славу. Слава нашому Господу. Ми подивилися на Єрусалимську церкву, взяли з неї урок не зупинятись на своєму комфорті, але йти, куди Бог посилає нас. Ми подивилися на Антіохійську церкву і взяли з неї урок, що нам потрібно піклуватись про навчання інших і при цьому навчатися і духовно зростати, мінятися самим. Остання церква, про яку я хотів би сказати кілька слів, це церква в Коринфі. І вибираючи, на якій церкві зупинитися, знаєте, я перегортував дії святих апостолів, перегортував послання і думав, ну, можливо, ця, можливо, от про церкву в Филипах, така прекрасна церква, варто поговорити. І филип'янам таке послання підбадьорююче. Потім Фесалоніка дивлюся церква в Римі, Галатійські церкви, а в Єфесі яка церква була. І поступово-поступово, чим більше я гортав, тим більше розумів, що мені особисто Коринфська церква якось ближча. Знаєте чому? Так трошки зізнаюся. Бо якби не Коринфська церква, то я би не знаю, як би я витримав своє пасторське служіння. Подивишся, знаєте, взагалі пастором будь непогано, аби не ті люди, знаєте? От. Подивишся, того так, в того так, той послухав, той не послухав. Тому ти сказав, він зробив з точністю до навпаки.
І ти інколи думаєш, мамцю рідно, а що ж це, Господи, таке взагалі? А дивишся в послання до коринтян, читаєш, що в них теж все не цукор було. І думаєш, слава Богу, в нас все більш-менш нормально. Коринфська церква дуже мене утішає. Дуже. Дивіться, хоча б короткий перелік проблем, які були в цій церкві. От читаєш 1 Коринтянам, короткий перелік проблем. Тільки з першого, там ще в другому теж є окремий пакет. А це перше. В них були сварки і розділення між собою. Випадки блуда і аморальності. Судові розборки брата з братом. Проблеми в сім'ях і розлучення. Безлад у проведенні причастя і в служінні дарами Святого Духа. І як вишенька на торті, вони взагалі сумнівалися, що Христос воскрес. Я прочитав це і думаю, Господи, а вони точно віруючі? Точно? І дивіться, як Павло починає свій лист до них в 1 Коринтян, 1 розділі. Це щось унікальне. А Павло, апостол Ісуса Христа, покликаний Божою волею, і брат Сосфен, Божій церкві в Коринфі, освяченим у Христі Ісусі, покликаним святим, з усіма, які на кожному місці прикликають ім'я нашого Господа Ісуса Христа, їхнього і нашого. Благодать вам і мир від Бога нашого Отця, Господа Ісуса Христа. Завжди дякую моєму Богові за вас і за благодать Божу, дану вам в Христі Ісусі, що в ньому ви збагатилися усім, усяким словом і всяким знанням. Оскільки свідчення Христа утвердилося у вас, тому вам, які очікуєте з'явлення нашого Господа Ісуса Христа, не бракує жодного дару благодаті. Він і зміцнить вас до кінця бути бездоганними в день Господа нашого Ісуса Христа. Знаєте, я, як то кажуть, звісно, очень ізвиняюсь, але, шановний брат Павло, я розумію, що ви апостол, я розумію, що вам видніше, але судячи з того, що ви далі пишете в цьому посланні, цих людей аж ніяк не можна назвати святими, вибраними, благословеними, збагаченими всяким словом і всяким духовним даром. Яке слово? Ви тільки почитайте про цей стан. Ви гляньте на реальну ситуацію речей. Ти ж далі, Павло, ти ж починаєш їм розказувати, що по чому. Ти ж далі починаєш їх наставляти, вразумляти, коригувати. А чого ж ти починаєш із того, що розсипаєшся перед ними компліментами, так, наче це якась церква, ну, мало не ідеальна. В чому тут суть? І ви знаєте, браті і сестри, що я побачив? Я бачив тут таке просте, але важливе для мене відкриття. Коли Павло пише далі, він дійсно розбирається з їхнім реальним станом. Но спочатку, перед цим, він говорить про їхній духовний статус. Духовний статус і реальний стан речей можуть бути абсолютно різними. Послухайте, це як дитина, яку взяли з інтернату. В неї є статус, їй дали нове прізвище. Батьки її усиновили. Вони дали їй право жити в цьому домі. Ця дитина стала співнаслідницею. Вона може їсти з цього холодильника. Вона може бути в безпеці. Її є кому захистити. Про неї є кому попіклуватися. Но вона ще не звикла до цього. Прізвище в неї нове, а поведінка ще інтернатівська. І вона ще ховає хліб для того, щоб під подушкою, бо раптом завтра не буде. І ця дитина, вона ще, як і раніше, продовжує собі вигризати місце під сонцем, бо якщо не вигризеш його, то ніхто про тебе не попіклується. І тільки з часом вона починає оте, про що Біблія каже. Каже, поступайте достойно, гідно свого звання. Вона починає реальний стан речей підтягувати до свого звання. От те саме робить з нами Бог. Коли ми приходимо до Нього, Він нас прощає, милує і зразу присвоює нам звання святі, праведні. Господи, ну ми ж зовсім не такі. Та я знаю. Тому в свої послання ви ще прочитаєте. І там ще нам Господь за життя підкаже, де нам треба помінятися. Но перш ніж Він це робить, Він показує, ви маєте не заробити статус святих, праведних і благословених. Ви маєте вірою це прийняти, а далі жити не щоб це заробити, а жити із цього, відштовхуючись від цього, щоб цей статус просто не позорити. Щоб цьому статусу відповідати. Не досягати його, а знати, що ви вже такі. І від цього далі вести своє життя, усвідомлюючи, як я можу так поступити? Я ж дитина царя царів. Як я можу тут зробити неправильне рішення? Я ж вибраний Господом. Я ж святий. Ось як Ісус мене називає. Ось як Він на мене дивиться. Ви знаєте, браті і сестри, до чого я це веду? Наш наступний рік, я вже сказав про особисте бачення, включити в своє особисте бачення спасіння людей. Я сказав про бачення наших служінь, що ми молимося і прагнемо росту кожного служіння як мінімум на 25%.
Але ще один момент, на який хочу звернути увагу. Наш наступний рік буде називатись роком доброго самарянина. Знаєте, коли Бог дав це відкриття нашому старшому єпископу, і воно проповідувалось, оголошувалось на нашій конференції, на річницю церкви, я задумався. От на екрані можна побачити такі основні напрямки, які пастор озвучив і дав нам, що в рік доброго самарянина ми хочемо, щоб кожен член церкви послужив невіруючим людям, які потрапили в біду. Знаєте, ото як добрий самарянин, який побачив покинутих на дорозі, побитих, понівечених, де як вони послужили пораненим членам церкви. Був ковідний період, непростий. Багато людей ослабли в вірі, охололи, десь трошечки збилися з дороги, можливо, дійсно потрапили духовним розбійникам і опинилися на узбіччі, щоб могли послужити таким людям. Щоб пастори послужили тим, хто відпали від Бога взагалі, тим, хто десь вже опинилися не просто на узбіччі, а, можливо, вже скотилися в яму. І знаєте, коли я про це все подумав, я поставив собі запитання, Господи, а як це зробити правильно? От як це зробити мудро? Ну, ясно, прийти до людини, зустрітися з нею. Знаєте, яка спокуса? Зустрівшись з людиною, почати читати її моралі. Ну, ми ж то знаємо реальний стан речей. Ми ж то знаємо, що ця людина зробила, які рішення вона зробила неправильно. І, чесно сказати, і це було би справедливо. Прийшовши до цих людей, прочитати їм мораль. Отут не так, оце ти зробив неправильно, оце я тобі зараз розкажу, і все. Єдина проблема, а це нікому не поможе, і це нікому не потрібно. Що ви думаєте, люди, які оступилися, вони не знають, що вони оступилися? Ви думаєте, ці люди не знають, що вони зазнали поразки, невдачі? Та все вони знають. Вони хочуть іншого, і вони чекають іншого. Вони чекають, що незважаючи на їхні вчинки, ми прийдемо до них і побачимо в них в першу чергу людей. А я хочу сказати, дорогі християни, навіть глибше, ми побачимо їх так, як бачить їх Бог. Потенційно святими, вибраними, викупленими, благословенними, поставленими, призначеними Господом Ісусом Христом, наповненими всяким деянням добрим, благодаттю, побачимо їх інакше. Знаєте, коли я часто про це говорю, мені деякі люди кажуть, то що, ти закликаєш на їхній гріх дивитися крізь пальці? Я вам скажу просте відкриття, не крізь пальці. Знаєш, як дивися на них? Крізь рани на руках Ісуса Христа. Не крізь пальці. Гріх є гріх. І він гріх вчора, сьогодні і завтра. Но глянь на цю людину, не на гріх. Відділи гріх і людину. На людину глянь через рани Христові, як Ісус її бачить. Я недавно слухав одного служителя і отримав таке відкриття. Просте, але воно мене зворушило. Знаєте, що зробив Бог, коли проти нього повстав диявол? Коли була війна на небі. Господь послав зупинити цю війну і здобути в ній перемогу архангела Михаїла. Здається, що може бути важливіше за те, щоб наказати диявола, за те, щоб його з третиною ангелів кинути донизу? Що може бути важливіше за те, щоб показати сатані його місце? І Бог, рішуючи цю проблему, подивився, а хто може рішити? І він послав архангела. Но коли стало питання врятувати тебе і мене від наших гріхів, врятувати нас від наших помилок і наших невдач, і не тільки наших, а від всього людства, кожної людини, зокрема, Господь не сказав Михаїлу, Господь не сказав архангелу Гавриїлу, він послав свого сина. Проти диявола він порахував, що це завдання недостатньо вагоме, недостатньо солідне, недостатньо значуще, щоб туди відправити свого сина. Ісус, архангел розбереться. Михаїл там надає Люциферу все, що треба йому знати. Но коли стало питання тебе і мене, він сказав, ні, тут тільки син. Послухайте, як він любить, наскільки він ставиться до нас, як він цінує нас, як він дивиться на нас. І не тільки на нас, а на кожну людину, і навіть на них. На тих, хто впали, оступилися, на тих, хто десь забруднилися. Мені не просто проводити цей приклад, але коли я молився, то відчув, що це буде доречно, і зрештою це реальна частина моєї історії. Коли наша сім'я прийшла до Бога, майже 30 років тому, то якось мама почала дуже швидко робити кроки за Богом. Вона швидко покаялась, швидко прийняла хрещення, швидко пішла в служіння. Якось все дуже так динамічно відбувалося. На жаль, шлях тата був трошки складнішим. І спочатку, наскільки він розповідав, йому заважали сумніви. Він медик, все життя його вчили з атеїстичної точки зору. В нього були різні теорії, різні погляди, які не завжди узгоджувалися з тим, що вчить Біблія. І він десь якийсь час вагався. Потім, правда, було дуже сильне потрясіння.
знову ж таки, сьогодні ми вже згадували про це, потрясіння інколи заставляють нас, змушують нас до рішень, яких Бог від нас чекає. Було потрясіння у вигляді аварії, батьків збила машина, поламала їх сильно, і коли стало зрозуміло, що вони могли не вижити після цього, то буквально найближче служіння, коли вони змогли встати на ноги, тато на милицях, на костелях вийшов наперед на покаяння, на служіння. І він почав свій шлях за Богом, дуже щиро, покаявся, прийняв одне хрещення. Здавалося, все прекрасно, ми тішилися. Але потім в одній сфері диявол взяв реванш, і ця сфера виявилася доволі болючою. Знову ж таки, повторюся, тато медик, інтелігентна людина, дуже начитаний, розумний. Але ще з, напевно, студентських років, коли, я думаю, ви в курсі, що студенти-медики знають, як розбавляти спирт, в яких пропорціях, почалася проблема алкогольної залежності. І раз оступився, другий раз оступився, третій, не знаю, десятий. На якомусь етапі церкви, який він був членом, взяли його на замітку. Потім він був вилучений з церкви за гріх. І все це відбувалося, друзі, чому мені не дуже просто про це говорити, все це відбувалося на фоні мого особистого зростання в служінні. Я тут, знаєте, добиваюся успіху, я приводжу людей до Христа, я служу, я став пастором. В цей момент, кожен раз я приїжджаю додому, і мені мама каже, ну скажи йому щось, ну піди, ну скажи йому щось, ну ти ж пастор, ну поговори з ним. Я розумію, друзі, в той момент мені так хотілося, от я признаюсь, знаю, тато буде дивитись це відео, мені так хотілося просто сісти і прочитати татові мораль. Я, чесно скажу, дуже хотілося. Сказати, ну як ти так? Ну ти що, ну візьми себе в руки, ну перестань, ну ти ж бачиш, всі страждають від цієї проблеми. Але я чесно скажу вам, якби я це робив, це б не дало ніякого результату. Він і так знав, що в нього є ця проблема. Він і так знав. Я пам'ятаю, що в цей момент Бог щось робив з моїм серцем. Я десь мамі говорив так, кажу, мам, ну в Біблії ж написано, що батьки мають виховувати дітей, а не діти батьків. Я не буду батьку читати моралі, я не можу цього робити. Я просто сідав, ми говорили на якісь сторонні інколи теми. Просто, коли заходила мова про духовність, я говорив дуже м'яко. Просто, щоб показати, я ціную його в першу чергу. Я не стільки борюся з його проблемою з випивкою, як я люблю його як тата. Він для мене цінний, людина цінна. Потім я їхав додому, їду і думаю, а може все-таки треба було всипати, га? Може треба було ріжче, може треба було жорстче з ним, може треба було, може б тоді дійшло до нього скоріше. А потім, знаєте, знову приходиш в молитві, розумієш. Не працюють усі методи, знаєте, такі? Ломові методи, не працюють. Це тонкі речі. І ви знаєте, коли, я пам'ятаю, наближався новий рік, от подібний час, як зараз, це був 17-й рік, декілька років назад. Я просто явно відчув від Бога, що цей рік стане переломним. Я почав ще сильніше за тата молитися. І буквально, здається, в лютому місяці мама дзвонить, каже, він погодився поїхати в центр. Можете його в реабілітаційний до вас забрати? А ви представте собі, моєму татові в реабілітаційний центр, де дивляться проповіді його сина. Ви розумієте, як це? Він каже, мені соромно. Я ж тебе позорю в якійсь мірі. Я кажу, тато, давай ти лучше будеш позорити мене в реабілітаційний, якщо можна. Давай так. Давай там, там нормально. Позор, на здоров'я. Там. Головне, щоб ти там був. Будь ласка. І він поїхав. Почалася реабілітація, він зблизився з Богом. І потім в якийсь момент мені дзвонять і кажуть, з татом погано, видно щось з серцем. Зробили кардіограму, сказали, там, що є загроза інфаркту. Інфаркт таки був. Фракція викиду крові, тобто скорочування серця, впала до 29%. І по великому рахунку ми зрозуміли, що тепер все буде інакше. Життя помінялося. Тато вернувся додому. І чесно скажу, можливо, далі ще й були якісь спокуси, переживання, але коли ти в такому стані фізичному здоров'я, я думаю, що вже навіть фізично ти розумієш, що, як я колись сказав образно, наче Бог за оте серце взяв на крючок. І вже може, хотів би десь піддатися спокусі, але ти розумієш, що це фактично буде смерті подібно. І що, а цього робити не можна. Він відновився в членстві в церкві. Слава Богу, сьогодні з ним все гаразд. І навіть ось та проблема з серцем почала потихеньку якось компенсовуватись. Навіть ця фракція викиду почала рости. Хоч, наскільки мені відомо, це незворотній процес.
А знаєте, що я зрозумів, друзі? До чого я розказую цю історію? От ті випадки, коли мені доводилося з ним говорити щодо реп-центру. От ті моменти, коли ми просто спілкувалися, просто я просто ставився до нього як до тата, як до людини. Вони щось робили з моїм серцем. Проблема з серцем фінальна, вона змінила його життя. Но те, що відбувалося в моєму серці, воно міняло мене, тільки внутрішнє, не фізичне серце, духовне мінялося. Збільшувалося, я так образно скажу, фракція викиду любові і серця, милосердя і серця. Я так хотів би, друзі, щоб кожен із нас, він міг пережити в цьому 2022 році оце розширення серця, збільшення милосердя і любові в нашому серці, уподібнення нашого серця до характеру Ісуса Христа стосовно конкретних людей, які Бог нам покаже. В рік доброго самарянина. Щоб наше серце вмістило їх. Щоб наше серце стало гнучким. Щоб наше серце їх охопило. Бо ми ніколи не станемо більш схожими на Ісуса, ніж тоді, коли будемо любити людей, яких важко любити. Щоб любов Христова була в нашому серці, нам доведеться мати справу з тими, хто цієї любові не заслуговують, хто ведуть себе всупереч нашим очікуванням і хто, можливо, з нашої людської точки зору потребують погляди з точки зору реальних речей, а Бог буде шепотіти. Ні-ні. Дивись на цю людину через рани, і ти побачиш. Зараз такий, но в перспективі святий, в перспективі чистий, в перспективі прощений, змінений, благословений. Дайте ми встанемо перед Богом сьогодні. Наша проповідь називалась «Першої 21-ї». Ми спробували трішки заглибитися історією церкви, взяти з неї уроки. Я коротко нагадаю, церква в Єрусалимі говорить нам про велике пробудження, але також вчить тому, що важливо не залишатися там, де добре тільки тобі, бо поруч є Юдея і Самарія, люди, яким потрібна наша допомога і наше спасіння. Є церква у Антіохії, яка вчить нас про те, що нам потрібно вчитися самим і навчати інших, утверджувати віру. Мало визнати проблему, потрібно поміняти мислення. Є церква у Коринфі, яка вчить нас тому, що дуже важливо бачити не тільки реальний стан речей, але дивитися на людей через Божі очі, так, як бачить їх Бог. А сьогодні, браті і сестри, є ми з вами. Наша церква тут, у Вишневому, в Києві, в області, на Україні. І взагалі церква до краю землі в 21 столітті. І ми можемо опертися на досвід попередніх поколінь і побудувати сьогодні нашу дорогу. І знаєте, що відбудеться потім? Церква, яка колись почалася в Єрусалимі, яка продовжується з першого століття від міста до міста, села до села, яка дійшла до нашого часу, вона завершить своє існування в Новому Єрусалимі. І ми з вами туди дійдемо. І ми з вами дійдемо туди не самі. І ми з вами війдемо туди, тримаючи за руки, я так думаю, духовно, тримаючи за руки тих, хто нам близький, хто нам дорогий. Хай цей 2022 рік стане частинкою здійснення цього плану. Від Єрусалиму до Нового Єрусалиму. Через твоє і моє життя хай пройдеться дорога. Господь, ми молимося сьогодні, і ми благословляємо рік, який перед нами. Ми приймаємо бачення на цей рік, твоє бачення, твоє відкриття, твоє ведення, спасати людей. І ти з зон нашого комфорту, із місць, де зручно, де добре, де затишно нам, туди, де болить інше. Господи, ми просимо во ім'я Ісуса Христа за те, щоб ти сьогодні міг покласти це в наше серце як свідоме, глибоке, посвячене рішення. Іти в свою Іудею, іти в свою Самарію, іти до тих, можливо, до кого не дуже захочеться, але відкрити своє серце для твоєї любові. Ми молимося і благословляємо цей рік, щоб ми могли вчитися у тебе, і ми могли змінюватися самі, і допомагати наставлятися іншим, щоб змінювалися вони. Ми просимо, Господь, благослови, щоб цей рік доброго самарянина ми могли, Господь, послужити максимальній кількості людей, які, можливо, навіть впали, можливо, оступилися, можливо, десь поранені, і вони так потребують нашої співчуття і нашої підтримки. Поможи нам в цьому, Бог наш і цар наш, бо це твоє серце, бо це твій характер, бо це твоя сутність. Від Єрусалиму до Нового Єрусалиму. Історія церкви – це історія твоєї любові до людей. І ми сьогодні просимо, дай нам бути її учасниками тут і зараз, у 2022 році. Дякуємо тобі, наш Господь. Просимо про це в ім'я Ісуса. Амінь. І заключна моя молитва, друзі. Я хотів би помолитися також сьогодні з людьми, які, можливо, сьогодні на цьому місці, але ви ще
жодного разу не каялись перед Богом у своїх гріхах. А можливо, ви каялись перед Богом у своїх гріхах, але потім оступилися, десь відійшли від Бога. Можливо, ви виходили сюди наперед для молитви покаяння, і десь потім життя склалося так, що ви знову обрали не ті шляхи, не ті дороги. А можливо, ніколи не каялись і ніколи не виходили, хоч бачили, як це роблять інші. Сьогодні перше служіння нового року. Сьогодні перший час, найкращий час, коли можна прийти до Ісуса. Почати своє життя з чистої сторінки. І я хотів би запросити, якщо б ви хотіли сьогодні покаятися, якщо б ви хотіли сьогодні, щоб Бог простив ваші гріхи і змінив ваше життя, і щоб сьогодні Він дав вам право не своїми силами, а через Його милосердя почати все заново, я хочу запросити вас, де б ви не були, з балкону, спустіться, пройдіть наперед, ми з вами помолимося. З-під балкону, пройдіть, будь ласка, ми з вами помолимося. Можливо, ви десь тут посередині, проходьте, будь ласка, ми будемо за вас молитися. Давайте церква будемо вітати людей, які йдуть. Людей, які йдуть в новому році на зустріч Ісусу Христу. Людей, які йдуть, щоб змінити своє життя. Людей, які втомилися від гріха. Людей, які втомилися від того, що вони стають легкою здобичою для спокус і диявола. Людей, які хочуть жити з Богом. Ми сьогодні вітаємо, ми сьогодні тішимося вашому рішенню. Можливо, хтось ще проходить. Проходьте, будь ласка. Бачу, йдуть, ведуть людей. Слава Богу. Проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка. Не посоромтеся. Це ваше рішення. Це ваше рішення, це ваше життя, це ваш вибір, це ваш крок на зустріч Ісусу. Послухайте, я не можу простити ваших гріхів. Ніхто не може простити, окрім самого Бога. А Він не просто може, Він хоче простити, помилувати і прийняти. Тому давайте ми до Нього звернемося. Тут, де ви є, закрийте, будь ласка, свої очі, повторіть зі мною цю молитву, але від всього свого серця. Давайте ми разом скажемо. Небесний Отець, я каюся в своїх гріхах і прошу прости мене. Очисти моє серце, зміни моє життя, бо сьогодні я визнаю тебе своїм Господом і своїм Спасителем. Амінь. Ми помолимося з вас. Господь, ми молимося за кожну людину, яка сьогодні прийшла в молитві до тебе, просила прощення за свої гріхи. І ми сьогодні благословляємо наших нових друзів, наших братів і сестер, щоб вони, почавши цей шлях у новому році, почали слідувати за тобою і більше ніколи з цієї дороги не звертали. Ми їх сьогодні, Господи, благословляємо, благословляємо, благословляємо. Друзі, ці оплески для вас. Ми радіємо вашому рішенню. Ми б хотіли з вами познайомитися, зробити вам подарунки. Тому під наші оплески пройдіть, будь ласка, до фоє, де ми б хотіли уділити вам особливу увагу. Церква, давайте ми будемо аплодувати і радіти з тими, хто сьогодні покаявся. А ви, будь ласка, проходьте.